Це така їхня бойова машина «Тигр», яка також горить дуже прекрасно. Знаєш, це така більш як командна машина. Бачите, тут дуже багато для зв'язку, антени. Тобто більш як керують боєм, підрозділами. Моніторів місця стоять. Все, місце водія було. Тобто готувались вони до цієї війни. Ну, як ми бачимо, добре, хлопці відпрацювали. Батальйон був сформований майже з усіх куточків України. Після того, як ми провели бойове злагодження, отримали бойове розпорядження, виконували завдання з десантно-штурмовими військами. Це єдиний батальйон, ну, з нашої бригади, який розпочав наступ. Ну, тоді ж було об'явлена тишина повна везде. В основному всі думали, що їдуть там на позиції в окопи. Ну, по прибитию поняли, коли встретились 25-й десантно-штурмовий, що робота буде іного характеру. Нас прикомандували до 25-ї бригади, сказали, які наші задачі в загальному. Ну, і ми займалися злагодженням. Розподілили нас по підрозділам. Я, наприклад, був в відділенні один з нашої ТРО, але в роті нас було до 10 чоловік. Ну і ми кожен своїм підрозділом відпрацьовували, як в броню залазити, хто за що відповідає, хто повинен що забрати, що должен викинути з машини, тому що це повинно бути дуже швидко, тому що ворог дуже близько і ми штурмуємо його. Назнакомились з тим, які є пріоритетні точки, так як перші два села вважалися пріоритетним для наступлення на Балаклею. Там була дорога, її потрібно було в будь-якому випадку відбивати і давати другим ротам вход в Балаклею. Ну, нам сказали, що ми будемо по тилу ворога, в районі 18 кілометрів нам треба буде проїхати. На нашій дорозі будуть там артилерія, ну і все знищувати. Шостого ми почали наступлення. Первые бои, конечно, были очень тяжелые. У нас сразу было 2 200-х, 1 300-й командир роты, еще 1 300-й, это только с нашей машины, наводчик, тоже 2 осколочных. Ну, доехали мы до села, там же тоже обратно, вот это же Харьковская область, тоже посадка и тоже обстрелы. Все быстро как-то. В первых двух селах бои были жесткие. То есть там летело все, что можно было лететь. Даже мне кажется, что летало то, что не летает в приоре. Разведка доложила нам о том, что там только было 6 дотов пулеметных. То есть позиции были вкопаны хорошо. Было найдено очень много вещей, которые говорили о том, что они там планировали сидеть очень долго и уверенно, то есть вони були впевнені в своїй безпеці. Перший штурм ми провели, зайняли позицію, відбили. Потім через сутки нам сказали, що ми двигаємося на інший штурм. Ми так само по тилам вилетіли на їхні позиції, там було 2 танки. Вони не очікували, тому що сиділи, курили на танках там собі. Також хлопці добре відпрацювали, і туристи, і 25-й хлопці молодці. Спалили 2 танки, «Тигра» спалили, взяли там в ангарах, залишились 2 гради, ну такі трішки пошкоджені, але таке там БТР, пам'ятаю, був, по-моєму, якась машина грузова. Ну, зайняли позиції о 6-й вечора орієнтовно, ну і о 5-й ранку підйом і вперед-вперед, як говорять десантники. Кожен штурм, було таке відчуття, що перша година, ти розумієш, що якби не варіант, що ти тут виживеш. Але потім потихеньку, потихеньку. Ти по нас стріляв? До Ізюма йшли, скажімо так, доволі швидко. Дійшли. Тому що ночі, скажімо, тяжкі були. Ночью очень мало спали.
Получается, днем двигались, ночью двигались. Я, скажем так, не привык к такому движению постоянному. Хотелось как-то выспаться, отдохнуть. Бежали так, что в некоторых селах, что ну, буквально расходились, а там в часе времени. В часе времени заходили, кружки с чаем стояли еще горячие. То есть, и местное население говорили, что вот, буквально вот, только начали бежать, за час заходите вы. То есть. Вот тут стояли москали. Где? Где? Это мы. Вот тут ихний танчик, сука. Что-то было, блядь. О, зэшка. Там уже. Наши разбираются. Ну, я думаю, це розвідданні. Тому що все, що нам говорили, от ваша задача тато-тато, буде те. От те-те-те. Воно все таки відбувалось. Ми їхали, от яка перший рейд? Там буде техніка, там буде артилерія, там будуть гради. Тобто ми приїжджали і це все було. Що в 25-ки там кожна рота має дрончик. Командиру дається завдання, і він спочатку моніторить дроном, що там і як. Тобто, щоб не просто кидати своїх людей. І багато де це допомагало. Де говорили, що там нема нікого, він виходив дроном і ну, ворог був. Тому ми більш були підготовлені, розуміли, що там є ворог, до чого нам, що нам від нього очікувати. Якби. Тому і тут, я думаю, відпрацювала розвідка і знищила. Двигались по поселкам, регулярно їх зачищає. Тобто були моменти зіткнення з танками. Був у нас випадок, зіткнулись на дорозі. 7 танков нас встречали, джавелинщики, ну мы их так называем, те, кто там работает, не могли их достать. Артиллерия отработала, нам доложили, что 3 танка минус и 3 ушло в село, пехота разбежалась. Ну и с математикой, слава богу, у всех все хорошо, мы понимали, что где-то еще один танк-то затерялся. Обошли дорогу полем, и когда мы выходили полем, из-за посадки заметили, что стоит куст, ну вот именно сделанный. Нас в разведке учили, показывали, как оно выглядит. Сразу было ясно, что это... И буквально через секунд 15 после того, как мы его заметили, оттуда пошел черный дым. Мы потом узнали, что там стоял как раз этот 7-й танк, который, если бы его не уничтожили оперативненько, мог бы создать очень много нам геморроя. Его Байрактар уничтожил. Да, вот этот дым пошел, мы сначала, ну, мы поняли, что там что-то горит. Ну, и двигались дальше. Уже в Изюме нам сказали, что вот была такая ситуация, что нас сопровождали и его заметили. Слава Богу, заранее. Вот. Ну, стали на кища штурмовиками. Слухайте, ну, це фізично. Фізично не так легко. На прикладі, коли ми планували, да, в 95-й бригаді, кожному, ну, в тебе повинен бути з собою цинк патроник. Там, в мене з собою обов'язково одноразка, це там муха якась. Тобто ми якби йшли заряджені. Якщо ми 5 годин їхали навіть в БМП, в тебе знизу цинки, в тебе ноги отут, коло голови. Ми просто відкривали, і коли хлопці просто падали, то там ноги позатерпали, тобто це все дуже швидко потрібно. В плані була осада Ізюма, тобто 80-та бригада заранее вже перекривала їм поставки там, вооружения, бензина, дорогу. А ми повинні робити були осаду Ізюма і потихоньку їх давити, давити, давити з допомогою артилерії, заходів і так штурмувати. Ну, коли нам дали команду на штурм Ізюма, ми зрозуміли, що швидше всього, що все сипеться, тому есть возможность, сейчас же бы не использовать ее. То есть не дать ему возможность укрепляться побольше. Хотя они были сильно укреплены. То есть, занимая их позиции, мы видели такие окопы,
что я не знаю, как они их даже копали, если честно. Там подземные хода, просто подземные хода, комнаты под землей. Уверенно они сидели. Чем ближе к Изюму, тем больше они... Изюмский лес тоже они перекопали весь, ног на голову. Отошли без боя русские. Но мы когда входили в Изюм сам, мы взяли 7 пленных. Они то ли заблудились, то ли, я не знаю, то ли их просто бросили. И они вышли на нас. Мы с Яриком из 25-ки. Сначала 3, потом еще 4. Мы в этих 3 отобрали оружие. Ярик остался возле этих 3. Я пошел за теми. Им кричу: выходите, говорю, я видел, что вы там, говорю, иначе я начну стрелять. Они 3 вышли, они говорят, типа, мы втроем были. Больше никого не было, мы втроем. Говорю, я видел, говорю, где еще один? Кричу, говорю, выходи, говорю, иначе я начну стрелять. Бросай там автомат, выходи. То вылез спокойно таки, сдался. Професійних військових, на жаль, в нашому батальйоні це дуже-дуже мало. Були деякі хлопці, які раніше приймали участь в АТО, в ООС. Люди без досвіду проходження військової служби, а також виконують бойові завдання на теперішній час. Ми дійшли до Ізюма і нам дали потім ще після цього часу трішки відпочити 3 дні. І ми пішли на лиман. В селі Рідкодуб. Мы тогда прорывались на лиман, танк и 2 отделения ехало за ним. Танк наш разбили, машина одна прорвалась вперед, мы вернулись назад в Рідкодуб всего. Ближе к 4 часам, где-то может к 3, мы услышали колонну техники. Минут через 15 техника уже была почти в селе. Там где-то 4 танка. Бехи ехали, ну и живой силы где-то до 50. А в отделении 8 человек, плюс механ и наводчик. Мы отошли немного от своей позиции к забору, ближе к жилым домам. И дали координаты нашей арте. Выбегали, стреляли, аж иногда под приходы арты, чтобы не спалить точку, где мы находимся. А ближе к 6, ну туда, вечер уже, к нам подтянулось типа подкрепление. Другие отделения. У парней, которые пришли к нам на помощь, были ракеты противотанковые. Благодаря этому мы, скажем так, их и выпхали оттуда. За 6 километров от лиману також заняли позиции, потому что очікували, що вони будуть виходити, тікати, але ні, не було їх. Ну і зранку вже на лиман. 10-го, якщо не помиляюсь, числа, ні, чи 11-го, ми вже зайшли в лиман. В лимані, ну, кожен підрозділ зайняв свої вулиці, свої квадрати і зачищали. Зачищали, стояли блокпости, тобто такі стабілізаційні заходи проводились. Поранення, це, я не знаю, це більш такий мінометний обстріл був якийсь, це село Карпівка. І залетіло мені в ногу, біля коліна, там, в стегно і під око осколок залетів. Я вважаю, що наш батальйон виконав завдання в повному обсязі. Я дуже вдячний, що є, я надіюся, і будуть такі військовослужбовці, які здатні іти в наступ, перемагати та звільняти свою державу від загарбників. З 25-кою, ну, знаєте, як було цікаво, коли вже трішки спав, да, коли ти вже їдеш, коли ти проїжджаєш ці села, які визволені, і от їдеш на броні, люди от виходять в халатах, от ми ж зранку є піднесення таке, що, ну, дійсно люди чекають, хочуть, щоб їх побистріше визволили від цих нелюдів. Чим далі ми глибше заходимо, тим это все намного тяжелее. Как бы они ни уходили, это оно не остается просто так, что вот ушли, а мы пришли. Такого в приори на войне быть не может.